Ми відзначаємо День довкілля, а також День Європи. І цими стартами ми заохочуємо дітей до легкої атлетики. Ці старти називаються «Веселі старти» за програмою «Дитяча легка атлетика». Урочисте шикування, гімн України, спільна розминка. Початок змагань. Внимание! Марш! Сім команд змагались у трьох видах естафет, потім отримали рукавички та сміттєві пакети. Прибирали територію парку «Перемога». У світі це вже поширений захід, екологічні просто суботники – це вже не дуже цікаво. Цікаво, але не, ну, більш дорослим людям. А якщо діти, вони їм цікаво побігати, повидикувати, але ж з користю до довкілля – це є логінг, це є і змагання, і збирання мусора, і веселе проведення часу з друзями. На збір сміття виділили 20 хвилин. Після повернення команд відбулася церемонія нагородження. На другому місці. Тренер команди переможців Анна Мельник каже, взимку теж змагались. Втім, зараз їх рівень виріс. Мої емоції зашкалюють, тому що сама я спортсменка. Мої емоції зашкалюють, тому що я сама спортсменка. Переживала одне, але вже у тренерській діяльності я почала зовсім інші емоції відчувати. Адже тут переживаєш за кожного, не лише за себе. Вкладаєш у них душу, серце. 10-річна Марія Федоренко говорить, збирати сміття на швидкість цікавіше, ніж просто прибирати. Мені подобалось, тому що... Мені сподобалось, тому що кричали «туди біжімо», «ні, туди біжімо», то праворуч, то ліворуч, то назад. Володимир Козіч мріє стати олімпійським чемпіоном з легкої атлетики. Але й тут було весело. Мені сподобалося збирати мусор. Я думаю, що це дуже класне заняття, тому що наше місце буде частіше. Ми так будемо більше допомагати природі і наш город буде процвітати. Всі учасники змагань отримали солодкі подарунки від організаторів, а переможці – медалі та дипломи. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.